Знову вітаю вас у черговому випуску відеоблогу з майстерні. В минулому відео я вам показав, як можна швидко, без зайвого клопоту, розбирати ударно-спусковий механізм Benelli Supernova. Ну, а сьогодні я покажу, знову ж таки, в режимі реального часу, без перебивок і зупинок, як можна швидко зібрати цей ударно-спусковий механізм. Так, поїхали. Все в режимі реального часу. Як бачите, ударно-спусковий механізм повністю розібраний. Вірніше, майже повністю. Я не знімав групу спускового гачка, бо вона розбирається окремо і потреби нема. Отже, показую, як швидко зібрати ударно-спусковий механізм назад. Значить, звісно, спочатку ми повинні поставити кнопку запобіжника. Значить, так, натискаємо на планшер, так, щоб втопити його повністю. Посадочне гніздо. Єсть. Ставимо кнопку запобіжника потрібною нам стороною. Дотискаємо планшер до самого кінця, щоб він не заважав. Заводимо запобіжник. Є. Бачите? Він рухається. Так. Наступним ставимо шептало. Як бачите, тут є така маленька пружинка, щоб її не ловити і поставити шептало на місце. Перевертаємо так от догори ногами. Заберемо цей дисконектор. Трошки він заважає. Ще раз. Перевертаємо і акуратно вставляємо на місце. Дивіться, щоб пружина не загубилася. Все. Він став на своє місце. Запобіжник працює. Так, тепер вставляємо штифт. Шептало на місце. Є. Перевіряємо, працює. Далі. Копачок і пружину копачка стопора затвора. Пружину копачка і пружину курка ставимо на місце. Ось вони. І збираємо лоток з хвостовиком стопора. Є. Ставимо штифт, який тримає. Ставимо його відповідно співвісно. Вибачте. Трошки незграбно. Так. Тепер вставляємо лоток подачі набоїв. Отак його заводимо через низ. Ставимо його на належне місце. І саме важливе. Беремо задній пін і наживляємо з лівого боку лоток. Все. Лоток вже нікуди не дінеться. Далі. Слід за піном. Відштовхуємо його трошки назад. І вставляємо курок. Дивимося в отвір, так щоб положення курка співпало з отвором. Є трошки переборщив зусиллям. Є, вставили. Наступне нам потрібно вставити розмикач. Значить, піднімаємо пружину розмикача, вона піднімаємо її догори, щоб вона не заважала, і вставляємо розмикач. Пружину можна опустити на місце, ще навіть не зафіксувавши розмикач, вона не дасть йому випасти. От. Притискаємо його, щоб він став на своє місце, і перевіряємо. Все. Є. Перевіримо, як працює ОСМ. Так, запобіжник включений, не знімається. Запобіжник виключений. Натискаємо спусковий гачок. Є спрацювання. Холосту клацати отаким от чином я не рекомендую. Гачок може лопнути. Отже,
Більша частина роботи зроблена. Тепер вставляємо правий перехоплювач на своє місце. Беремо передній пін і з правого боку переднім піном виштовхуємо задній. Просто виштовхуємо. Все. Більша частина роботи зроблена. Натискаємо трошки на спусковий гачок, вставляємо задній пін. І надягаємо деріння. Ну, як бачите, я зі всіма коментарями і розмовами вклався 5 хвилин. Тому зовсім нічого страшного нема в тому, щоб розібрати, потім знову зібрати ваш дамо-спусковий механізм. Все, робота закінчена. Ну що ж, як бачите, процес доволі такий нескладний, якщо робити його правильно. Сподіваюся, у вашій рушниці для вас більше не залишилося білих плям. Залишайтесь на нашому каналі і до зустрічі в наступних відео.